За годину до початку випробування з математики на подвір'ї одного з трьох черкаських пунктів вже досить людно. Цьогоріч центри тестування укрупнили, це зекономило бюджет, проте завдало чимало клопоту абітурієнтам та їхнім батькам. Адже на відміну від минулих років до центрів ЗНО діти добиралися своїм ходом. Централізованого підвезення не було. Віталій привіз сина з Байбузів, каже, аби не блудити, приїздили напередодні, шукали школу. Кожний рік тести складалися в Геронимівській середній школі Черкаського району для жителів Черкаського району. В цьому році непонятно з яких причин розкидані тести по всіх Черкасах. Це складає певні неудобства для людей, і я думаю, це неправильний підхід до діла. Тому що якщо Черкаський район, де ми знаходимося на відстані 50-70 кілометрів від Черкас, нам ще можна це зрозуміти. А якщо далі райони, я не розумію цих батьків. Це треба приїжджати їм з вечора і тут чи ночувати, чи в когось наймати квартиру, щоб спіти. Поки діти налаштовуються на чергове випробування, батьки обурюються завданнями у тестах. Мовляв, ЗНО шкільній програмі не відповідає. Вони спиталися ні педагогів, ні дітей, ні батьків. Програму жодного. Більшість абітурієнтів до зовнішнього незалежного оцінювання готувалися з репетиторами. Стороння допомога школярам влетіла у копієчку. 1003, напевно. Багато. Проте були й такі, кому цьогорічні тести видалися занадто легкими. Щоправда, Артур поки що складав лише українську. Тести мені взагалі, сама система їхня подобається, але недостатньо вона продумана. Тобто, наприклад, тести занадто легкі, вважаються, з кожним роком вони стають все легше і легше, а потрібно нам поки ускладнювати їх. Найбільше труднощів абітурієнтам завдала географія. На неї тут нарікають усі. Складне питання було таке. І ще було таке питання. 30 хвилин від Києва їзди, градусна міра, ти не знаєш яка, карти немає, і ти не знаєш, що там, питання ось ніхто не знає, я питав усіх, ніхто не знав. Вікторія вже пройшла кілька тестів, теж скаржиться на географію. З українською та біологією впоралася добре. Я пройшла 4 тести, здача практично нормально, але дуже важко тим, що дуже багато треба проходити, тестування, важко морально. Через багато документів та хвилювання. О 10:30 перед абітурієнтами відчиняють двері пункту тестування. Всі необхідні документи при них. У 33-й школі тестування з математики проходять 369 осіб. На парті лише документи, ручка та вода. Зайві речі вбік. Спізнюватися на випробування заборонено. Окей. Готовся, відкривається. Сертифікат. Раз. А де 15-та? Запрошення. Проходимо спочатку. Запрошення. Запрошення тут є. За 10:11 подвір'я школи опустіло. Абітурієнти розійшлися випробовувати свої знання з математики. На все про все у них буде 150 хвилин. Ольга Скорик, Василь Саєнко, Віка Новини.